Глава 28. Старе та поновлене. У літній день серед гарячої пори у Гетьманське скликали гласних. Від Піщанської громади прибули Чіпка і лоза. Почалися вибори в управу. Хтось запропонував вибрати Чіпку і вибрали. Радів Чіпка, що заробив людську ласку і шану, збирався служити громаді добро робити. А вийшло так, що загубив він спокій і долю. Вибір його в управу нікому не був милий. Козацька старшина, писарі голови дивилися з коса, жалілися один одному, що хам, голодранець, волоцюга вискочив між пани. Шавкун чув це і звернувся до Чижика за порадою, як позбутися Чіпки. Той подумав хвилин п'ять, а тоді поліз у шафу з старими ділами і дістав справу, яку завели на Верениченка у зв'язку із крадіжкою пшениці у пана Польського і смертю сторожа. Справа була давно закрита, злодіїв не знайшли, але там була приписочка, що солдатський син Верениченко оставлен в подозрінні. Чіпці запропонували вийти в відставку, але він навідріз відмовився, а через день прийшла від губернатора телеграма з наказом устраніть гласного Варениченка по неблага надежності. Роз'язлився Чіпка, що вкрали його честь, душу, знеславили, кинувся до Пороха писати скаргу. Той у скарзі вилив і усю свою ненависть на панів польських, що накипала довгі роки. Через тиждень до предводителя приїхав чиновник розбирати Чіпчину справу. Та нічого не розкопав, добре пообідав у панів польських, пограв у карти і поїхав, тільки курява встала. Горе об горе чіпляється. Вернувся Чіпка з Гетьманського додому. З лихом у серці, і з гадками про свої минулі справи, з думками про правду людську. А тут, зустрічає його мати, розповідає, що Максима дуже побита, на Красногорку напали розбишаки, та сторожі їх одігнали. Кажуть, така бійка була. Поїхав Чіпка на хутір, застав Максима ледь живим, хотів щось розпитати та тесть закашлявся. Похлинувся, забулькотіла у розбитих грудях, і Максима не стало.